За словами тимчасово виконуючої обов'язки міського голови, подібні зустрічі проводилися і раніше. Проте з часом припинилися. Тетяна Казакова планує зробити їх традиційними. Я вважаю, що раз в квартал руководителі, заместителі повинні виїжджати по райадміністраціям, відповідно, спілкуючись з громадою, спілкуючись з співробітниками, розуміти, які наболівші питання, для того, щоб, можливо, бути ближче до цієї проблеми, ну і, відповідно, ускорено їх вирішувати. Голова адміністрації Заводського району розповів, що вже має плани на 2018 рік, як покращити життя містян. Його рецепт – боротьба зі стихійною торгівлею. Одним із вопросов или выходов из создавшегося положения – это микрорайон или район вокруг центрального рынка. Исторически так сложилось, что там практически не осталось сегодня жилого сектора. То есть все эти дома используются как складские помещения, используются как помещения для бизнеса. И на сегодня я бы хотел иметь возможность рассмотреть его как перепрофилирование его, возможно сделать там какие-то торговые моллы, которые дадут возможность создать новые рабочие места и в то же время опять-таки украсят наш город. Віктор Дмитрук також зазначив, що у Заводському районі є проблема з безпритульними тваринами. Это становится уже навязчивой идеей, это проблема с нашими животными, с нашими собаками. Почему? Потому что дошло до абсурда, воинские части, которые расположены у нас в Ливаневцах, на территории Заводского района, сейчас начинаются обращаться к нам с письмами: уберите бродячих собак с территории воинской части. То есть если обращаются уже воинские части, то это вопрос уже дошел до своего определенного пика. В пріоритетах адміністрації Заводського району на 2018 рік – облаштування зелених зон і територій для відпочинку. У нас же специфіка району заключається в тому, що у нас є шикарна набережна на Намиві. Ми вели переговори з інвестором, к сожалению, економічні реалії нашої країни такові, що не всі інвестори способні витримати в нашій країні. Вони розвернулися і ушли, і відказалися від цього проєкту. Але, тим не менше, міст не має відказуватися від наших зелених зон. Тобто, жителі повинні жити в комфортних умовах, вони повинні відпочивати. І я вважаю, що ближайшее майбутнє – це питання зелених зон. Жителька мікрорайону Намив Олена Іванівна звернулася до голови адміністрації Заводського району з проханням привести до ладу парк Ліски. На її думку, зона відпочинку знаходиться в жахливому стані. Лавки, на которых лежат бревна с 90-х. Когда сняли доски, положили бревна, прикрутили ржавой проволокой, неужели за 20 лет нельзя просто сделать лавки? Віктор Дмитрук запевнив, що вирішення цього питання вже заплановане на 2018 рік. Засідання тривало майже 2 години. За цей час містяни та посадовці обговорили необхідність установки сучасніших сміттєвих контейнерів, облаштування скверів та дитячих майданчиків та заміни лампочок вуличних ліхтарів. Наступна така зустріч відбудеться 14 березня о 12:00 в адміністрації Інгульського району. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.